Не дивися на цей турнір. Звати його Вавилінчик Денис. Заслужений майстер спорту, срібний призер Олімпіади та чемпіонату світу. Інтернаціональний чемпіон WBO. Вавилінчик Денис. На ринг запрошується бійці у червоний гуд Шафаров Сейджавшин, Узбекистан, у синій гуд Ширяєв Олексій, з України, Запорізька область. Перший раунд. У червоному куті до наступного раунду готується Жахаров Сейджавшин, Узбекистан. 22 роки, майстер спорту міжнародного класу. Облік боїв та перемог не веде. Також, шановні гості та глядачі цього турніру, велике прохання, ми підтримуємо масочний режим.
Другий раунд. У синьому куті до наступного раунду готується боксер Ширяєв Олексій, майстер спорту України, Запорізька область, чемпіон Кубку України у 2018 році, фіналіст Кубку України у 2019 році. Комплект боїв та перемог не веде. Третий раунд. Thank you.
цьому бою за одноголосним рішенням суддів. Перемогу отримує боєць у червоному куті Джафаров Сейджамшит. Узбекистан. Для нагородження запрошується на ринг Беринчик Денис, заслужений майстер спорту, срібний призер Олімпіади та Чемпіонату світу, інтернаціональний чемпіон WBO. За друге місце у міжнародному турнірі з боксу імені Асауленка нагороджується боксер Ширяєв Олексій, Україна, Запорізька область. За перше місце у міжнародному турнірі з боксу нагороджується боксер Джафаров Сейджамшит, Узбекистан. Запрошується рефері Соколов Руслан, Тернопільська область. Судді з боку, перший номер Дяченко, другий.